Всіх вітаю. Хотів би трошки порозсуждати на тему українського футболу, як воно пов'язане з енергетикою і з тою ситуацією, яка склалась в Україні. У 2011 році в місті Луганськ, в Україні, я провів акцію на стадіоні «Авангард». Це домашня арена футбольного клубу «Заря». Повернімо додому Луганську «Зарю». І на цьому заході я сказав, що, на жаль, луганський і український футбол повністю належить олігархам, і вони завели його в тупик, як і всю Україну. Тому що олігархи для своєї легалізації скупили футбольні клуби в 2090-ті роки. Через них прийшли до влади, скупили, а потім і сформували нові політичні партії, сили під себе, купили та створили телеканали. Тобто це трикіта, на яких тримається олігархат взагалі в Україні. Це футбольні клуби, це як інструмент політичної та економічної боротьби. От. І ми маємо ситуацію зараз така, що збірна України на Євро потрапляє, ну скажімо, вже не напряму, а зайшла в останній, вскочила якби уходящий потяг. Яким чином? Я 4 роки назад попереджав, що збільшення кількості команд на чемпіонаті Європи приведе до падіння рівня учасників. Так воно і відбулося. На жаль, наші хлопці, які грають за збірну, зацікавлені тільки проявити себе індивідуально та заключити більш вигідний контракт. Як і власники, і олігархи клубів зацікавлені і можуть тиснути на головного тренера збірної України для того, щоб ставив саме їхніх людей в основу, щоб потім продати цих хлопців подорожче. Друга ситуація. Чому ми, бідні українці, спонсоруємо олігархічний футбол? Дивіться, всі футбольні клуби, більшість топ-клубів належать в Україні олігархам. І всі енергетичні компанії належать також олігархам. Це Коломойському, Суркісу, Ахметову, Фірташу, Пінчуку, Ярославському, так чи інакше, вони мали відношення та мають до футболу, так як вони мають величезний вплив на політику, на урядовців, на депутатів просрочених, на президентів просрочених. От. І через це, коли нам підняли вартість електроенергії недавно, і ми отримуємо величезні кредити і взагалі підтримку від західних партнерів, на нас, за наш рахунок, піднімається вартість електроенергії і надприбуток кладеться в кишеню олігархам, і вони як маленьку цукерочку кидають ці зрелище футбольні клуби. Ну що людям треба, як в Римі було? Хліба і зрелищ. Трошечки на хліб і трошки зрелищ. Ну, на жаль, зараз війна, і Україна платить найдорожчим, що є, це найкращими синами та дочками, життям. От, і ми втрачаємо набагато більше. І ще, ну, дуже позорно дивитись. Ще потрібен нам такий футбол дивитись на комерційному каналі збірну України на чемпіонаті Європи. Це збірна України, щоб всі бачили, підтримували, чи це збірна міст України, там, Києва, Дніпропетровська, Одеси, Львова, які грають за корпорацію. Ну, мені це теж дивно, чому не транслюють по центральному каналу безкоштовно, з нормальною, з гарною трансляцією. Ну, взагалі, якби, чи взагалі потрібен, чи нам зараз професійний футбол в Україні, якщо йде війна, тисячі людей через футбольні клуби отримують бронь, це як гравці, так і спеціалісти, фахівці, що працюють в клубній інфраструктурі. Чим футболіст, ви розкажіть хлопцю, якого батька загинув на війні, чим футболіст краще, чим його батька, чим його дитині, розкажіть про це. От. Ну, тому маємо таку ситуацію, всі мають мати рівні права і обов'язки в країні, з чого починається республіка, республіканське правління. Всім пока!